Вітаю всіх своїх глядачів. Сьогодні ми подивимось чергову модельку від журнальної серії «Автолегенди вантажівки». Це ЗІЛ-131, номер 15. Ось така моделька в нас цікава. Я давно чекав її. Ось так запакована на такій коробочці. Простенька коробочка. Знизу тут інформація, ким виготовлена, де. Ось така моделька. Давайте зараз коротенько подивимося журнальчик. Історію подивимося, почитаємо тут. ЗІЛ почали розробляти в 1955 році. Розробки почалися для того, щоб замінити старий ЗІЛ-157. Він же на той час застарів. Ось, і було кілька варіантів цієї заміни. Їх розробляли і на ЗІЛ-151, і на ЗІЛ-128, і на ЗІЛові 165. Ну, а далі життя получив проект на ЗІЛ-128. Ось цей прототип такий був. І в кінці 56-го року з'явились перші дослідні взірці. Їх також було кілька варіантів. Був і артилерійський тягач, і транспортні варіанти різні. Зупинились на транспортному варіанті. В 59-60-х роках проходили заводські випробовування. Там також ще кілька змін внесли. І нарешті серійний випуск почався в 1966 році. Збирали їх, виготовляли на Московському автомобільному заводі, а ходову частину перевозили з Брянського автозаводу. Ось. Паралельно проводили роботи по модифікації 131-го ЗІЛа. Ось. І в 1978 році повторювачі поворотів появилися на боковинах моторного відсіку. А до того їх не було. Ось тут розділ, видно, без повторювачів взагалі немає. Це до 78-го року їх не було. Появились на моторному відсіці, а в 1984 році їх вже поставили на крила і перенесли. І в 1980 році з'явилися вогні автопоїзда на даху кабіни. Всього за весь час виготовлено 998 429 екземплярів вантажівок 131-го ЗІЛа. Ось тут в кінці коротенькі технічні характеристики. В кабіні 3 місця, вантажопідйомність 5000 кг, максимальна швидкість 80 км за годину. Розхід палива 40 літрів. Та інші різні характеристики. Наступний обіцяють ЗІЛ-150. Я на нього підписався і маю надію, що найближчим часом появиться він. І я його постараюсь придбати. Ну а зараз давайте подивимось на саму машинку. Ось така моделька в нас. Всередині в коробочці має ще такі два, як блістер маленький, такі блістери спереду і ззаду, щоб не пошкодилась машинка при перевезенні. Ось така досить гарна моделька, мені сподобалась. Кабіна в неї металева, все решта пластмаса йде. Гарний колір, такий дійсно військовий колір, такий
як були всі військові машини. Вже на кабіні є вогні автопоїзду і на боковинах повороти. Це значить, що вона вже після 80-го року. В 80-му році з'явились вогні автопоїзду на даху. Скло лобове розділене посередині є така перегородочка. Гарно скло пофарбоване по краях чорним, що імітує ущільнювач скла. Щітки лобового скла, дзеркала бокового огляду, фаропрожектор. Фари – окремі детальки. Тут стоять сітки на крилах, захисні перед фарами. Спереду лебідка є на бампері передньому. Колісні диски зроблені досить гарно, натурально. Я як служив в армії за Союзу, то я такі зили пам'ятаю, бачив багато їх. У нас в частині вони були. Хоча я сам їздив на Уралі 4320 та КАМАЗі. Шини також непогані. Шини гумові. Є збоку візерунок. Цифри, це номер шини, модель. Гарно видно. Досить непогані шини. За кабіною тут каністра, чи ящик інструментальний і запасне колесо тут. Вже були огляди на Ютубі, цей ЗІЛ вже оглядали і пробували тент зняти. Я вже його знімав, він прикручений. Тут якщо відкрутити кузов зняти, і тент ще знизу кузова є два болтики, які прикручують у цей тент. Я його знімав, дивився, але він без тента буде виглядати погано, тому що там кузов недороблений. Там немає нічого, ні бортів вище, ніяких ні лавок. Це просто все закриває тент. Тут тільки знизу імітація кузова і все. Там нема нічого більше. Так що його нема сенсу знімати, цей тент. Давайте знизу глянемо. Ну, знизу зроблено досить непогано. Видно на бампері решітка, передній міст, задні мости, кардани. Ось імітація двигуна, щеплення. Роздаточні коробки тут, імітації баків. Баки знизу тут порожні, дна не мають. Просто вони згори гарно виглядають, а знизу без дна. Просто імітація така. Коротенька. Такі баки. Ззаду фаркоп'є. Ну, така досить непогана, цікава моделька. Єдиний недолік, про який і розказували в інших відео, це тент ззаду немає клапана для входу людей. Він що ззаду, що спереду одинаковий. Десь вони забули зробити. Тут такий клапан має бути. Ось така непогана моделька. Давайте її подивимось ближче.
Користуючись нагодою, хочу привітати всіх з Новим роком. Бажаю головне, щоб був мир в нас в Україні і всі міцного здоров'я. Сьогодні в нас на огляді був ЗІЛ-131 з серії автолегенди вантажівки номер 15. Надіюсь, зустрінемось в новому 2018 році. До зустрічі!